Доброго ранку. Я вам розповідала раніше про лаванду, про умови її зростання. Сьогодні я розповім, як підготувати її до зимівки. Осінню ми дивимося на кущі лаванди. Якщо вона не росте в ґрунті, а в вазонах у нас, ми її пересаджуємо в більший вазон, якщо дуже виросла вона за сезон, або робимо кардинальну обрізку, щоб кущик не зробився вузловатим і рослина не набула неприглядного вигляду. Останнім часом дуже модно стало оздоблювати свої балкони та тераси такими рослинами, які не тільки гарні, а ще й дуже корисні. Наприклад, лаванда, вона є ще і спецією, і прикрашає ваш балкон чи терасу, квітне навесні та восени, і дає вам дуже гарний аромат, який відлякує моль та комах, а вам дає естетичне задоволення, а ще і заспокійливий ефект. Кожного року завдовжки рослинка може розвиватися до 45 сантиметрів, а завширшки кущик може розростися до 2 метрів. Тож, купуючи і саджаючи рослинку маленьку лаванди в землю, через пару років можете побачити лавандове поле. Для того, щоб обрізати лаванду, нам потрібен секатор. Ми беремо секатор і починаємо обрізання. Повертаємо навколо своєї осі і обрізаємо кардинально десь на половину куща. Якщо ви кардинально не зріжете кущ лаванди, пожалівши її, ви наступного року не побачите її яскраве цвітіння і також кущ зупиниться в розвитку. Тож ми відрізаємо десь на половину, а то й більше. Даємо можливість рослинці до морозів ще адаптуватися. Це ми робимо десь в жовтні. Після обрізки ми інтенсивно проливаємо кущ, даємо можливість рослині адаптуватися до морозів і додаємо чи землі, якщо дуже мало її, або мульчуємо. Мульчуємо чи гравієм, чи щепою, сосновою корою, можливо. Це для того, щоб вона не підмерзла, її коренева почка, і рослинка гарно перезимувала. Лаванду можна висадити на балконі, або якщо у вас є вільне місце, бо вона є ще альтернативою газону. Всього доброго!